Привіт, чемпіони! Сьогодні буду записувати дуже з близьким мікрофоном, оскільки сьогодні вітряно. Якщо ви бачите назовні, є хвилі, дуже великі хвилі, які перешкоджають записувати інформацію максимально якісно. Ось, я би хотів сьогодні відкрити одну з класних тем, але перше, чим почати це, хочу сказати, що зараз я, наприклад, знаходжусь тут з вами, і переді мною, багато людей. Толпа, як кажуть, так, в народі. Люди, вони дивляться, вони спостерігають, їм дивно, чому я сюди зайшов, чому я це роблю, чому я знімаю. Ось, для мене зараз це в більшості випадків стабільно, так? Я коли тренуюсь, на мене дивляться, я коли знімаю відео, на мене дивляться. Це така увага. Увага, яку, в принципі, ти купуєш своїми неадекватними вчинками. Наприклад, тут стоїть чоловік 20, вони роблять... Що? Вони дивляться собі на океан, вони захоплюються красою, вони спілкуються, вони говорять про всяке лайно або про якісь, можливо, цінні теми для них. Ось, в даному випадку кожен робить своє щось, так? Але я, наприклад, зараз роблю трішки те, що виходить за межі. От я хочу сьогодні поговорити про те, щоб ми з вами розуміли, як виходити за межі, що потрібно робити, так? Тому що... Ми деколи хочемо увагу зі сторони. У мене був дуже чіткий коментар від одного учасника, коли я записував відео про соціальність, та, про те, що ми комунікуємо, про те, що ми продаємо себе якби людям, наші сервіси, наші послуги, нашою комунікацією, нашою активністю, нашим спілкуванням, захопленням, та й взагалі діалогами, монологами. Тобто все в даному випадку робить нас особистістю, яка стає цінною для інших. Ось, багато людей... Задаються питання. Але один чоловік написав мені коментар, я вам зараз скину його скріншот, ось тут буде десь появиться. Він мене запитував, що йому було важко це робити. Тобто він хоче це робити, але йому важко. Які би перші кроки для такого відкриття на публічність, для такого відкриття, для створення того, що десь бракує. Знаєте, ми інколи хочемо стати більш популярними, та? Ми хочемо стати більш потужними. Але ми боїмося критики, ми боїмося тих людей, хейтерів, які будуть нас ненавидіти, які будуть нам давати демотивацію, які будуть нас не любити через те, що ми робимо якісь певні кроки. Та? Дивіться, можна сказати так, критика – це холосте, пошліть їх всіх в одне місце і все у вас буде чік-пук. На жаль, так воно не працює. Та? Боятися критики, бути антисоціальним, тобто не проявляти себе – це нормальне наше людське. Тобто ми себе захищаємо, тому що чим більше ми себе проявляємо, тим більше ми виділяємо на нашому фоні таких, знаєте, моментів елементарних, простих моментів. Ми стаємо більше собі подобатись, та? Ми знаємо, як нам удосконалюватись. Та якщо ми навіть не спробуємо, ми не будемо рости. Що б я порекомендував цьому чоловіку, який написав цей коментар? Як йому виходити на рівень соціальності? Як йому ставати більш потужним у цьому? Тому що не просто взяти і сказати «вийди та й пробий свій шаблон». Ні, це може бути довгостроковий стрес, який в подальшому призведе до того, що людина буде лише отримувати максимальну кількість травм. Проблема. Тому давайте зараз так, покроково. Які кроки я б на першому місці зробив цьому хлопцю, та? Знайшов справу, яка подобається, яку хотілося би просувати в люди. Але перше, якщо ви ще не є експертом в цій справі, та, якщо ви ще тільки хочете пробувати, зробіть тихенько, як то кажуть, зробіть за ширмою свій прогрес. Удосконалюйтесь, вивчайте, навчайте ту сферу. І потім проявляйтеся як експерт. Несіть цінність у суспільство в тій сфері, яка в вас розвивається. Якщо ви вже є експертом, і ви хочете діяти, ви хочете максимально прогресувати, забезпечуйте себе цим фундаментом. Якщо вам подобається, що люди інші отримують ці знання, скажу чесно, я не дуже люблю ділитися інформацією. Я не дуже люблю ділитися інформацією назовні. В більшості випадків вся інформація знаходиться в учасників клубу сексуальних тіл, тому що вони отримують максимальний концентрат, оскільки я люблю, коли люди інвестують свої знання. Вони платять гроші, вони вступають в клуб. Тому велика кількість інформації, яку я надаю, я стараюсь максимально бути відкритим, але я не можу відкривати все. Тому є багато інформації, яку я даю лише тим, хто є учасниками клубу. Вашому місці я би також робив. Якщо відчуваєте десь внутрішній ліміт, ви відчуваєте дискомфорт, не потрібно робити таких дезмотиваційних кроків. Діліться платно з людьми інформацією. Цінуйте свою працю, свій досвід, тому що досвід – це одне з найдорогоцінніших, що ви можете накопичувати. Гроші є, гроші витратились. У мене були гроші, я їх втрачав. У мене не було ні копійки, у мене були кредити, у мене було багато різних ситуацій. Але досвід, він зберігався, він накопичувався. І в нашому випадку нам потрібно на цьому сконцентруватися. Фіксуйте свій досвід або будовуйте його, щоб просувати в люди. Тоді сміло заявляйте конкретику, опирайтесь на якісь дослідження, на якісь статті, на те, що вам є, як то кажуть, підтримкою, опорою. Тому
що багато хейтерів можуть писати щось, але ви, якщо не будете мати опори, будете дезмотивовані, ви будете падати, вас буде прижимати просто вниз, вниз, вниз. Це, на жаль, працює дезмотиваційно, це працює проти вас. Давайте з вами домовимось. Це буде другий пункт. Ви будете діяти поступово. Третій пункт. Дивіться і захоплюйтеся ранковими медитаціями. Я не кажу вам робити мотиваційні якісь підйоми, там дивитися, наприклад, Грега Пліта, як мені він імпонує, та? Або інших мотиваційних спікерів. Я рекомендую вам все ж таки спочатку розслабляти своє серце, своє внутрішнє «я». І тоді після цього вже запускати процес самореалізації. Я був радий, що ви зараз знаєте, які кроки, наприклад, для мене були би цінні, якщо б я лише починав. Так? Перший крок – це вибудова фундаменту. Другий крок – це підтримка цього фундаменту іншими фундаментами. Тобто, ви знаєте якусь інформацію, ви її продукуєте. Третій пункт – це вже надихання, мотивація внутрішнього серця. Тому що у вас деколи буде йти спад, ви будете дезмотивовані. Це буде працювати проти вас. Рухаємось вперед, діємо поступово і максимально закоплюємось. Якщо вам сподобалось це відео, якщо ви вважаєте його цінним, якщо вам допомогло відкритись, якщо ви відчули якусь всередині, знаєте, такий спалах всередині вашого серця, поставте лайк, репостніть це відео, діліться з близькими людьми. Дякую вам за те, що дивитесь. Дякую. Па-па. Щасливо. Трішки краси вам у стрічку. Воу-воу-воу, не поспішайте! Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю три великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно. Підписуйтесь, заходьте, отримуйте доступ. Зараз це безкоштовно.